Вітаю глядачів 9 каналу. На продовження нашого ефіру актуальне інтерв'ю. У нашій студії Ігор Кочергін, начальник Південно-Східного відділу Українського інституту національної пам'яті, доктор історичних наук. Отже, мої вам вітання, пане Ігоре. Не перший раз зустрічаємось у цій студії. Але ж все ж таки пропоную нагадати нашим глядачам, ну, скажімо так, що ж таке національна пам'ять в контексті? Національна пам'ять формується протягом існування певного етносу і складається з таких доволі відомих чинників, як звичаї, традиції, історія, мова, культура загалом. Тобто те, що об'єднує людей за тими ознаками, тобто якимись спільними речами, які проживалися багатьма поколіннями на певній території. Якщо говорити про Інститут національної пам'яті, чому він важливий? Важливий для тих суспільств і країн, тих етносів, які тривалий час перебували під владою авторитарних режимів. Це стосується переважно країн Східної Європи. І, власне, от, найбільш відомий інститут – це Польський інститут національної пам'яті, який всього-навсього там 40 років був під контролем авторитарного режиму, фактично, після Другої світової війни. І наш інститут фактично існує з 8-го року, а по суті займається державною політикою у сфері національної пам'яті 2014 року. Чому це важливо? Тому що в суспільстві, яким є наше суспільство, постгеноцидним, посттоталітарним, постколоніальним, людям важко розібратися в тому контексті, в якому вони зараз живуть. Тобто в подіях, в історичних реаліях, в історії взагалі, тому що більшість наших громадян вчилися ще в радянській школі з відповідною парадигмою, подачею матеріалу, то Інститут національної пам'яті якраз займається реалізацією політики національної пам'яті. Ми повертаємо те, що забуто, і популяризуємо серед мешканців нашої держави, демонструючи, що насправді українське, а що є наносне, наприклад. Що не було українським, а фактично штучно нав'язано чи то німецьким режимом, чи то совєтським режимом, чи то польським. Ще міжвоєнний період, коли Україна була в складі Польщі. Наскільки це складно, скажімо так? Наскільки свідомість готова до цього? Завжди складно. І свідомість, ну, легше працювати, звичайно, з молоддю, коли вони ще готові всотувати інформацію. Важко працювати свідомістю. Радянський Союз три покоління так і не зміг вбити українську свідомість національну в українців, тому це не на одне покоління робота. Тобто Інститут народовий польський працює вже, по-моєму, два десятка років, навіть більше, там третій, десятий рік працює, але вони не згортають обертів своїх, тобто вони набагато потужніше отримують фінансування, вони працюють уже і за кордоном, включно з Україною, там на військові поховання, наприклад, могили, там пам'ятники і так далі. Попри те, що у Польщі нібито все гаразд вважається, так? І нам працювати ще довше, тому що одна з національних, національна безпека складається не тільки з армії. Звичайно, що армія – це важлива складова, економіка, але, як каже гітаж Ліна Костенка і багато інших, мова – це зброя також. Наша історія, наша пам'ять – це теж зброя також, тому що без відповідних уявлень про себе, про своє місто, свою країну, її важко захистити тільки тому, що, наприклад, у вас висока зарплата, це не гарантує вам безпеку, тому що ворог може запропонувати більше, наприклад, зарплату. Тобто економічні реалії можуть, і так, до речі, так і сталося в Криму. Багато військових просто зрадили присяги через те, що їм запропонували кращі умови економічні. Тобто, якби у них були якісь переконання суто українські на національній основі, я думаю, це було б зробити важко. Ну і, зокрема, от фільм, який виходить скоро, «Черкаси», про один з кораблів, який, попри те, що пропонували хороші там гроші, вони здалися. Тобто це національне переконання. Добре, давайте про ваш відділ трохи поговоримо. Назва, дивіться, Південно-Східний. Угу. Тобто ви відповідаєте за певну кількість областей. Ну, по-перше, наш відділ виник лише в серпні. Думка про те, що мають бути відділи по всім областям, виникла ізначально ще восени 2014 року, коли, власне, і виник цей інститут. Верніше, як інститут став державним, державною установою. В Польщі в кожному воєводстві є, в кожних містечках, в принципі, є працівники, там кілька сотень їх співробітників працює. У нас лише 4 зараз відділи регіональних. Південний – це Одеса, північно-східний – це Харків,
там 5 областей. Центральний – це Вінниця. Ну і має ще бути Львів. Наш південно-східний, чому? Ну, ми ніби вважаємося східним, водночас підненим регіоном, тому південно-східний – це Дніпропетровська область, як центральна, де центр розташований цього, ну, відділ, власне, в Дніпрі. Потім це Запорізька область, Донецька область і Кіровоградська область, Кропивницький. Тобто ці чотири області, власне, це, до речі, територія колишніх вольностей запорозьких, по суті справи. Наскільки держава витрачає грошей на вашу структуру? Адже ми розуміємо, якщо немає певної кількості грошей, ну, немає. Важко сказати, треба порівнювати. Порівняння з польським. Ну, вам вистачає? Ну, по-перше, нас всього двоє співробітників. В нашому відділі має бути 6 за штатом, а нас поки що двоє, ну, ми тільки починаємо працювати. І людей не вистачає. А по грошам, в принципі, по грошам платили добре. Добре. До першого, я чому так спитав? До 1 січня. До 1 січня. А що буде після 1 ну, січня? Ну, там змінилися зовсім якісь підходи, розрахунки для державних службовців всіх. Всіх. Всіх державних чому службовців. Чому я так спитав, чи вистачає? Я дивлюся певну агітаційну літературу. А, що так. Стосовно розвитку інституту, то, в принципі, видали бюджет інституту на 20-й рік не менше, ніж попередній, в принципі. От. Тому говорити, що нас ображають, не можна. Тобто на інститут все ж таки гроші виділяються. І от на цей рік ми плануємо 3 таких семінари, круглі столи. Тобто це зустрічі з вчителями, з громадськістю, з зацікавленими, з науковцями, громадськими діячами. Тобто по різним темам. Там Друга світова у нас 75 років, ви пам'ятаєте, закінчення війни. Так. Потім це про козацькі землі, тобто заснування міст, чиї вони, російські, українські. Ну і третє, це про дисидентів, які зіграли ключову роль в розвалі фактично радянської системи саме завдяки своїй інформаційній роботі, а не під давайте якісь. Розкажемо нашим глядачам, що ви принесли з собою. Ну, це маленька така частинка того, чим займається інститут. Інститут не впливає, наприклад, на державну політику взагалі. Тобто ми тільки на політику національної пам'яті, тому які у нас ресурси? Тобто це популяризація, це робота з пресою, це робота з державними органами, громадськими організаціями, це поширення різної друкованої продукції. Ну, зокрема, тут я приніс літературу, яка стосується ключових епізодів української історії, які у нас спотворені в часи радянської пропаганди. Це, наприклад, про міністрів Української Народної Республіки 17-21 років, які іммігрували за кордон. Тобто про них мало інформації і вона мало доступна. Тобто ця книжка видана за державний кошт, підготовлена співробітниками Інституту національної пам'яті і розповсюджується безкоштовно. Ну, будь-яка продукція, власне. Потім ще один ключовий епізод нещодавно ми відзначали, тобто ну, фактично вшановували жертв пам'яті Голодомору от, в листопаді місяці. Це спогади, щоденники. Тому що часто використовуються для маніпуляції інсинуацій, от, будь ласка, люди різні. І ті, хто постраждав, і ті, хто були свідками, це спогади живих людей про те, як вчинився цей злочин. Тобто, щоб не було ніяких перекручень щодо того, чи штучний він, чи не штучний. Ну і остання така важлива подія, формування, яка сильно вплинула на формування якраз національної ідентичності, це початок російсько-української війни 2014 року. Теж така брошурка по ключовим епізодам. Тобто, чому почалась, хто брав участь, тобто, які основні події відбувалися. Ну і це така друкована продукція, і багато, в принципі. Ще є продукція така, ну, популяризаторська, це, наприклад, календар на 2020 рік. Жінки України 20-го століття, і тут, і письменниці, і навіть є одна літунка, ну, льотчиця, так, і громадські діячки, одна з засновниць української гельсінської групи Оксана Мешка, до речі, у нас жила певний час, і історикиня Грушевська, і військова тут є, тобто це якраз демонструється, що серед українських жінок доволі багато діячів, які працювали якраз на розвиток української культури, розвиток української військової справи, української громадської діяльності, тобто за свободу слова боролись, за права людей. Потім Український інститут національної пам'яті також активно працює в інтернеті, тобто всі матеріали доступні безкоштовно на сайті Українського інституту національної пам'яті. Там і для журналістів, і для вчителів є, і для науковців, тобто для різних категорій, для студентів, учнів. Тобто, будь ласка, заходиш і береш інформацію, чи це Герої Крут, чи це Голодомор, чи це Друга світова війна, чи національно-визвольний рух, чи революція 17-21 року, дисиденти, День Соборності. Тобто всі ці от питання. Ну, можна знайти на сайті. Так. Плюс
останнім часом, останні роки дуже активно записуємо різні ролики, тому що ролики візуально краще доходять, і коли ти слухаєш і дивишся, там про українське військо, наприклад, про ту ж українську повстанську армію. Тобто такі невеличкі ролики з заставками певними, тобто з мапами, сюжетиками різними. Тобто там не просто ментор стоїть, там викладач якийсь і начитує, ні. Тобто це сюжети, які міняються, і тому вони невеличкі. Тобто можна ознайомитися. Так, так, будь ласка, заходиш і отримати достовірну інформацію про події. Давайте про головне. Ви вже зазначили трошки, але спитаю. В плані протистояння російській пропаганді і агресії, що ви робите? Ну, наші дівчата і хлопці, ну, співробітники інституту, волонтерять. Тобто їздять на фронт, безпосередньо допомагають воїнам, тобто не тільки друкованою продукцією, а й збирають якісь матеріальні речі, там одяг, харчі, медикаменти. Тобто цим теж займаємося. Ми, хоча це більше на волонтерських засадах, а не тому, що ми державні службовці. Це більше від серця свого. Потім ми працюємо з пресою, от як з вами, наприклад, тобто поширюючи інформацію через телеканали, які наші особливо старші люди дивляться, так? Потім для молоді у нас інтернет, тобто використовуємо і Фейсбук, і, ну, меншою мірою Інстаграм поки що, тобто Ютуб, засоби інтернет-зв'язку теж ми активно використовуємо. Ну і друкована продукція, з вчителями працюємо. Наприклад, нещодавно разом з інститутом ТКУМА, який у нас існує, директором Ігорем Щепаком, ми були в Кропивницькому і провели лекції для вчителів місцевих, тобто, ну, доводячи певну інформацію, яка для нас важлива, тобто для України також. Потім ми працюємо з музеями активно. Теж нещодавно, це було ще в тому році, я був на форумі в Донецькій області, там село Нескучно, недалеко від Волновахи. Теж проводили форум відповідно ключі. Тобто, як має працювати музей, тобто, які мають демонструватися, ну, які мають бути екскурсії і так далі. Тобто, потім навіть і мистецькі якісь заходи. Український інститут національної пам'яті підтримує таку гурт «Хорея Козацька» на чолі з Тарасом Комбанченко. Це співак, який збирає і співає українські там повстанські пісні, українські революційні пісні. Тобто, і це от по різним містам, от було в Запоріжжі, наприклад, в тому році, да, в серпні місяці, і в Харкові вони були. Тобто, от ми організовуємо такі от заходи. Потім працюємо з студентами, з університетами, зі школами. От про Голодомору, наприклад, проводили лекції в школах різних. Чи багато доводиться чути нарікань у свій бік? Так, що слабо працюємо. Слабо працюємо. Ну, що недостатньо працюємо в сфері там декомунізації, що не всі там вулиці там поміняні назви, що не всі там прибрані пам'ятники, наприклад, так, що мало інформації про ці от заходи. Тобто, ну, це об'єктивно, попри те, що все ж таки держава виділяє на це кошти, але об'єктивно не вистачає людей. Ну, відповідно, чим більше людей, більше коштів треба, звичайно, але у нас інших питань в країні зараз вистачає. Згоден. І в мене залишилися запитання, але час ефір спливає, тому пропоную нашій розмові поставити три крапки і повернутися через певний час. Так, можна. Дякую, що знайшли змогу. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, в нашій студії був Ігор Кочергін, начальник Південно-Східного відділу Українського інституту національної пам'яті, доктор історичних наук. Пильнуйте себе і хай вам щастить!